проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Незалежність завоюється в боротьбі. Єднанням і зусиллями багатьох людей. Ціною втрат і перемог. Російський агресор вдерся, щоб знищити нашу державу і знищити українців. Але Україна відважно б'ється за свою землю і свою волю. Б'ється на передовій і працює на перемогу в тилу. 1700. Дуже дякую за допомогу. Ми показали, що не боїмося і не здамося. Показали, як любимо свою країну. Ми все подолаємо, як би складно не було. Ми переможемо. Вірте в себе, вірте в Україну. З Днем національного прапору, з Днем незалежності держави. Ваш Віталій Кличко.